Доброго інформаційного дня. Завітав до нас старший науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, координатор громадського просвітницького проєкту «Лікбез. Історичний фронт» і кандидат історичних наук, доцент кафедри загальної соціології Кирило Галушко. Вітаю вас. Пане Кириле, знаю, що ви на історичній правді, так? Ви оприлюднили свій лонгрід, як ви вибачаєтесь перед тими, хто боїться великої кількості букв. Офіційно виходжу зі складу громадської ради при президенті України з питань національної єдності. Це суть цієї власне вашої заяви, і вона пов'язана з так званим шоу прес-конференції, яку було проведено у зв'язку з ніби наритими справами по вбивству Павла Шеремета, тоді, коли за участі генпрокурора, міністра внутрішніх справ і президента презентувалося якийсь набір слайдів, фотографій, відео і матеріалів слідства. Так, а у вас була гуманітарна рада, яка, в принципі, мала би займатися чим? Гуманітарна рада займалася абсолютно гуманітарними аспектами. Вона громадська рада з питань національної єдності. Тобто це питання інтеграції Донбасу і роботи з людьми. Це допомога армії, підтримка волонтерського руху, гуманітарних проєктів. Це стосується кіно, видавництва, телебачення, присутності, скажімо так, українських гуманітаріїв на сході і півдні України, тобто дуже багато корисних соціальних проєктів, які спрямовані на гуртування української ідентичності. І чим вас так зачепила ця прес-конференція в Аваківці, що ви написали оцей офіційний вихід з громадської ради? Що вас не влаштувало? Воно мене не влаштувало як історика, передовсім, тому що я не люблю публічні політичні процеси, пов'язані зі звинуваченням, можливо, у тероризмі, можливо, у шпигунстві. Я в свій час, як гуманітарний викладач, викладав правові вчення. Я знаю, я не фаховий юрист, це історичний був курс. А йшлося про те, що якщо виникають публічні процеси, пов'язані із матеріалами слідства, це дуже погано характеризує дану правову систему. У мене такі процеси в родині поламали дуже багато доль, і у мене професійний рефлекс. Коли починаються публічні звинувачення до того, як суд чи викладення цих звинувачень до того, як суд прийняв рішення, це порушення певних засад права. Існують різні законодавства, правові системи там і так далі, але у мене виникає рефлекс 37-го року, і мені хочеться одразу робити певні запобіжники, щоб у мене не виникало таких аналогій. От бачите, ви як історик теж тут вам якась паралель з певними публічними процесами, які були характерні для найсправедливішої конституції сталінської і сталінської правової системи. Там теж були всі ці публічні діла врачей і багато інших. Так, але воно публічно, це завжди означає ідеологічну або політичну кампанію. Це не правовий процес як такий, а це залучення суспільного чи політичного ресурсу, чи обґрунтування якоїсь подальшої політики і підготовка громадської думки до якоїсь травлі, чи рухатися туди, чи бігти туди, мене це дратує. А в цьому випадку от маємо вже сьогодні, як сказали там судді, веселої Ханоки Андрію, да, і відправили його на два місяці за грати. Так, от фактично Андрія Ріфмастера вже за грати кинули, при цьому на вимогу прокурорів, щоб він не впливав на свідків, яких нам не представили, до речі, як можна впливати на тих, кого немає. Так? А крім того, для того, щоб ще не впливати на суддю, ухваленим рішенням правоохоронці сьогодні сказали, що у вибухівці, якою підірвали Павла Шеремета, була гексоген, аналогічна речовина, як і в залишках якоїсь там... Дуже рідкісна штука. Правда? От, власне, так. Така несподівано рідкісна штука, як гексоген. І у цьому випадку ми бачимо, що, як мінімум, державне обвинувачення не міняє нічого
в наступальному своєму публічному дискурсі, попри те, що кількість нестиковок з кожним днем збільшується в показані на прес-конференції докази розсипаються ще зараз, навіть ще не як то кажуть, слідство не оприлюднило все і навіть не почалося судове засідання, все сипеться, а при цьому лінія от така, як в поїзда, так, продовжується. Оперте, тобто зелене світло включено далі по маршруту. Мене це, як історика, я не є учасником бойових дій. Я, як звичайний громадянин, кудись здавав якісь речі, допомагав якось армії. Я не мав ніякого відношення до зброї, там, постачання суто таких речей. Я на це, як кожен громадянин, давав гроші. От, але я, як соціолог, бачу якісь такі цікаві штуки, що у 13-14 році у нас себе дуже чітко заявив соціальний актив, тобто люди, які спроможні на утворення майданів, на реалізацію цих майданів, на витримання цих майданів, ходити в добровольчі батальйони і так далі. І це перетворилося на певну соціальну індустрію. Тобто десь попереду люди, які воюють, є натхнення, які їм допомагають. Тобто в цій індустрії брали участь десь близько 2 мільйонів людей. Я не кажу просто тих, хто спонсорував, але це особисті стосунки. Я підозрюю, що якщо почати шукати, чи немає у мене 5 рукопожать поміж терористами і звичайним істориком, які останні 5 років робить соціальні проекти разом з колегами «Лікбез історичний фронт» на Сході, на Півдні, ми це робимо за підтримки волонтерських організацій. От. І мені дуже не хочеться, щоб в жанрі ідеологічної кампанії воно пішло по ланцюжку. От, і виявилося би, що я також є якийсь терорист, а публічні такі штуки, вони говорять про те, що, знову ж таки, я повторюся, це ідеологічна кампанія, а не правова процедура. Ну, бачите, по-перше, у вас є борода, по-друге, ви підозріло вчора не користувалися телефоном рівно 8 годин, так? Тобто вже є достатньо ознак того, що ви, можливо, є один із убивць. Але в цьому абсурді, на жаль, ми зараз живемо, і здавалося б, коли є певна така абсурдність, я вже не говорю про факти публічної участі генпрокурора і президента на цьому етапі, що вже є втручанням в юридичний процес. І при цьому ми бачимо дивну динаміку настрою соціології. От група «Рейтинг» свіжо оприлюднила, перед тим був КМІС. Воно ніяк не впливає на загальні настрої ставлення до офіційних представників партій і влади, яка все це здійснює. Таке відчуття, що соціологію роблять в одній галактиці, а ми розповідаємо про події в іншій. Справа в тому, що з точки зору соціології можна знайти такі собі спекулятивні речі, як цикли захоплення українців політичним процесом і цикли відрази до політичного процесу. І в різних сегментах і регіонах України це відбувається по-різному. Тобто той рік, що минає, він був дуже показовим з приводу того, що значна частина українського суспільства, коли вщухли з пристрасті з приводу того, що все гине, Майдан, війна, що з країною, там, і так далі, люди втомилися, їм захотілося шоу, причому такого шоу, яке не зачіпає їх особисто. І відповідно, коли закінчується серіал «Слуга народу», починається новий серіал «Слуга народу при владі». І новини щодня, вони тобі, як звичайні українські новини, які починаються з того, що п'яні онуки порубали стареньку бабусю, ти чекаєш, а що ж цікавого в політиці? І в результаті воно виглядає, що значна частина суспільства, яка не відчуває певних критичних, неприємних, несистемних моментів, чи не спроможна їх аналізувати з приводу просто побутових речей, роботи там і відсутності кваліфікації, дивляться на це як на розвагу. Там якісь навіження, там щось зробили кримінальне, а тут якісь навіження, щось зробили таке політично-терористичне. Воно для них виглядає трошки однаково. А насправді є системні речі, коли треба думати, а що саме може торкнутися тебе.
А от в цьому випадку, от дивіться, я дивлюся зараз на офіційне звернення. Це звернення членів українського пен-клубу до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у справі про вбивство Павла Шеремета. Так? Це фактично пен-клуб звертається до Людмили Денісової, щоб вона взяла під контроль, омбудсмен під контроль, бо тому що пен-клуб бачить оце все те, що і бачите ви, так? Що послужило вам в останньої краплі, щоб вийти з громадської ради. І в цьому випадку на таку річ років 3-4 тому звертали б увагу не члени пен-клубу, а звертали б увагу широкі маси суспільства і реагували би. А зараз вузька купка інтелектуалів, і це повідомлення нікого не зачепить, бо воно не має телесеріальної вартості. Що сталося з людьми? З людьми нічого не сталося. Вони зазвичай, дивіться, у нас суспільство поділяється, як і будь-яке суспільство, десь на відсотків 15 соціального активу людей холеричних і вмотивованих перетворювати суспільство, і на масу. Тобто маса, вона не є якоюсь тупою чи дебільною, щоб я сказав, що більша частина моїх співгромадян, вони ідіоти. Ні, я їх шаную за те, що вони робили, оскільки я історик України, mm-hmm. і знаю, що вони робили, їхні предки, і що вони, на що вони спроможні. От, але якісь певні цикли соціальної травми, драми і заспокоєння. Тобто у нас цикл який? Майдан, шоу, розчарування, драма, трагедія. Майдан, шоу, розчарування, драма, трагедія. Тобто ми зараз перебуваємо в початку нового циклу, от який, оскільки я як історик і соціолог не можу сказати, що яка схема буде працювати завжди. От, просто суспільні настрої, вони змінюються, і колись відчуття шоу, воно може змінюватися на відчуття незадоволення. Тобто, по вашій схемі, я правильно розумію, ми зараз перейшли в режим шоу, так? І ще не обов'язково, що наступним етапом буде драма і трагедія. Мені хочеться цього уникнути, тобто, скажімо так, я таки собі зробив заяву на... Ну, не заяву, просто тезу на передачі на УТ-першому Олександра Зінченка напередодні виборів, що я думаю про демократію, який буде результат. Я кажу, демократія завжди права. Але що це означає? Демократія себе може надихнути, а може себе і покарати. Тобто ми знаємо, що колись там Гітлера обрали цілком демократично. Дуже демократичні вибори були. Да, люди за це заплатили. Тобто для мене вибори Зеленського – це значимий момент. Це означає, що на момент цих виборів в Україні не було диктатури, яка продиктувала людям їхній вибір, як їм це зробити, чи щось фальшувало. Але люди за це можуть заплатити через свою безвідповідальність до цього процесу. Бачите, ви сказали, що не можу мовчати, фактично, це є ваша заява. І бо політичні публічні процеси, які мають традицію розправи, для вас, як історика, ну, є певний історичний досвід. І от в цьому випадку це означає, що щоб вашу позицію зрозуміти і розділяти, люди мали би так чи інакше це проєктувати і зрозуміти, що ой, я зараз вимкну телефон і бороду не поголив, так що завтра можуть і мене оголосити убивцею Павла Шеремета. Але так не відбулося. Чому раптом відключився оцей інстинкт самозбереження, коли небезпечні процеси щодо твого сусіда, так? Не хочеться спроєктувати, що вони можуть бути небезпечними і для кожного окремо взятого громадянина. Глибокий сум знання історії полягає в тому, що кожне покоління і кожен поколінчевський такий собі цикл генераційний, там років 5-10-15, для того, щоб зрозуміти такі речі, люди повинні відчути їх на собі. Тобто кожен раз ставати на граблі тільки через те, що прийшло нове покоління граблих ходаків? Які не сходили на граблі і були сподівання, що відбулися якісь системні речі, щоб там моїм, наприклад, дітям не доводилося ставати на ці граблі, щоб
зрозуміти, що не треба на них ставати. Тобто хотілося певних системних змін, які відбулися далеко не в усіх сегментах українського суспільства за останні 5 років, які б я хотів. І в результаті у нас виходить якась така інерція, що ті люди, які начебто створювали поліцію як ідеальний новотвір української нової влади, вони потім її дискредитують і так далі. Тобто я своїй дитині, хлопцю 7 років, який обожнює поліцію відповідно своїх вікових категорій, і фотографувався, коли вона з'явилася, я кажу, а тепер дивись обережно, ми тримаємося осторонь. От, мені б не хотілося цього робити. Тобто, на жаль, я як історик, маючи певний сімейний досвід, у мене виникають запобіжники, вибачте, що я грюкаю, які я продовжую далі. Я б не хотів це робити. У багатьох людей цього немає. Тобто, наша ця пам'ять, тобто, Голодомор був за прадідів, репресії сталінські були за прадідів, дисиденти були, це навіжені, значить, які поїхали до міста і там щось виступали. От. І люди сприймають це як шоу. Поки тобі не наступили на ногу і не зробили з тебе процес, ти не розумієш, що треба одразу вставляти запобіжники, коли виникають ось такі штуки, як презентація Шеремета. А чому, на вашу думку, так чи інакше, у нас фактично за цикл оцей відновлення незалежності за останніх 30 років весь час чергувалися керівництво і керівники, які одні знали хоч трошки щось з історії України, потім обов'язково приходили совкодрочери, які, в принципі, не могли зрозуміти, хто це в австрійському штабі придумав цих українців. І так от ми зараз маємо ще одну таку залежність. Так? Тобто, як не інструктор, це таке мелькання. Чому українці досить часто вибирають тих, хто, в принципі, публічно в певний час заявляв, а що я маю спільного з Україною і українством. І тут гоп, і на керівника. Це відсутність тої історичної політики чи політики пам'яті, яка не відбувається в рамках бюрократичних структур міста Києва чи академічних структур міста Києва, а яка би доходила до районів там і так далі. Тобто я прекрасно знаю стан вчителів історії усюди там по Україні. Тобто як люди ставляться в різних регіонах і так далі. Просто декомунізація як декларація – це чудово. Її реалізація, вона відбулася. Але треба, щоб суспільство це розуміло. Тобто функція історії – робити імунізацію від попередніх історичних помилок. Але для цього потрібна інформаційна політика держави, яка зацікавлена в своєму існуванні. Бо Україну тримає за відсутністю офіційної державної ідеології лише історична українська ідентичність, що Україна вона не випадкова. І щоб вона жила далі, треба просто робити певні раціональні речі, але які сягають широкої маси людей, а не є піар-акцією. Отже, ви говорите про внутрішню політику національної пам'яті, яка би мала сягати будь-якого куточка України. Тут я не можу не попросити вас, ми бачили, принаймні, як працював Інститут національної пам'яті, а це частина виконавчої гілки влади. Так. Щоб ніхто собі не думав, що це якийсь гуманітарний інститут в стилі інститутів, яких навчаються студенти. Угу. Так, от фактично ми бачили, як це виглядало за Володимира В'ятровича. Так. Зараз є нове керівництво, Антон Дробович. От я до вас, як до фахового історика, от хочу, щоб ви його послухали про його певну візію, чим він хоче займатися, так далі. Ми продовжимо вашу думку, тільки послухавши нового очільника Українського інституту національної пам'яті. В тому сенсі, що ми маємо знати. Я не отримав жодної заяви на звільнення. Якщо ви маєте на увазі про те, чи люди хочуть зі мною співпрацювати, команда інституту. Більше того, я не почув ні одного усного наміру про звільнення. І для мене це не взагалі не самоціль змінювати команду. Якщо люди готові працювати під ті програмні напрямки, пріоритети, які я озвучив, в інтересах України, то ми будемо це робити.
Це Дробович про те, що він, війшовши, фактично стикається з командою, фаховою командою, яка мала спільну знаменник, спільну візію, чим займатися. Оскільки він в момент свого призначення встиг вже наговорити про те, що він хоче прибрати з внутрішньої української політики національної пам'яті персонажі, які, на його думку, розколюють суспільство, але продовжити лінію відповідно на декомунізацію, то в нього і виникло отаке от питання: а буде в мене моя команда, треба з нуля набирати чи стара? В цьому випадку, я хочу почути вашу оцінку спочатку цих всіх заяв його публічних. Це одна з свіжих, яка стосується саме «я нова людина» і «стара команда» і «нова політика». Я дуже активно допомагав Володимиру В'ятровичу на початку його діяльності в якості голови Українського інституту національної пам'яті. Я всіляко підтримував політику декомунізації, але у мене виникало одне питання – регіональна адаптація цієї політики, оскільки була думка про регіональні філії, адаптувати, значить, національну політику пам'яті до півдня України і, наприклад, Бессарабії, до сходу України і, наприклад, Донбасу, до Закарпаття. Тобто це критичні території, де у нас можуть виникати такі всякі неприємні штуки, які ми хотіли би уникнути. А що ви, як фаховий історик, вважаєте як регіональна адаптація? Тільки через те, що кількість носіїв радянських міфів може бути підвищена в певних місцях, для них треба переписати певних персонажів і певні події? Ні, так, щоб воно їм в їхню карту життя влягло? Все набагато простіше. Для кожного регіону України треба знайти місцевих героїв, які створювали цей регіон, не створювали добробут, перспективи і, власне кажучи, цей край, не будучи чекістом, НКВДістом там, і так далі, наприклад, може бути національним героєм Дюк Рішельє. Він не був росіянин, він не просував російський мір, він створив там економічне чудо, яке було неможливо на іншій території Росії. Але ви самі розумієте, що на кожного Рішельє знайдуться русамірці і Савкови, і Катовські, які це кров'ю закатають. Але... А на кожного Юза знайдуться більшовики Артьоми, так? Але треба працювати з регіонами. Це те, що я кажу, українська бюрократична дисфункція. Інститут нацпам'яті, в ньому працює між 30 і 40 людьми. Невелика команда, як для, для такої як країни. Для країни, в якій скільки мільйонів, скільки населених міст там, і так далі. Тобто виходить, що є певні заяви, є якісь суперечки. Я був присутнім при відкритті одеського філіалу буквально 2 чи 3 тижні тому. Буде працювати на кілька областей півдня України 3 людини, у них немає окремого бюджету. І як... Щоб вони, може бути В'ятрович, може бути Дробович, може бути Галушка, він нічого, в принципі, не зможе зробити, тобто це такий декор. А як би ви от бачили, оце, щоб ми зараз від теорії до практики, от не секрет, та? От, ми ж бачили дуже цікаві події в Харкові, так? В Харкові є ГЕПА. Він же Кірміс. Людина, яка щось то їздить на суд, то не їздить, яка кричить, що всі морди поб'є і врятує пам'ятник Леніна. Тепер в нього новий об'єкт – це кривавий м'ясоруб Жуков. І відповідно він тепер з Жуковим буде в посудах місцевих і навіть на Київ піде, щоб тільки врятувати. Тобто людину, яка загатила трупами наших дідів беззбройних з цеглою в руках Дніпро, двічі форсуючи його, спочатку не там ми це зробили, потім під праздник в другому місці. Два плацдарми. Так, відповідно, от беремо цей кейс, так? Одне секрет, що Слобожанщина і столиця Слобожанщини Харків, скажімо так, до 30-х – це одна мапа, а після 30-х – зачистки всіх розстрілів, всі інші – це зовсім інша мапа. А потім ще включається брежнівська етнополітика, так? І на цьому тлі ми отримуємо дуже складний регіон з точки зору історичних міфів, які закарбовані як залізобетон в головах. Як там ви проводите от вашу схему,
тільки так, щоб вона дала результат. Як людині, яка вважає, що Жукове – це хорошо, так? А, наприклад, Роман Шухевич – це плохо, як йому адаптувати спільний національний знаменник? Треба починати з двох вікових категорій. Це діти і школярі, і пенсіонери. І діти і школярі – це вони матимуть справу з українським вчителем історії, яка людина передпенсійного чи пенсійного віку, яка просто переповідає те, що вчила в радянській школі. Угу. Потрібна нова система перекваліфікації чи підвищення кваліфікації вчителів історії. Тому що це стратегічна мета в даних регіонах. Зі Слобожанщиною не так все погано, оскільки це Слобідська Україна, це не Донбас. Я там поїздив добряче, і це Слобідські козацькі полки. Я чисто по місту Харків говорю. Ми знаємо, що слобожанські хлопці дали, дай Боже, руським сепаратістам. Не буду вам, в мене рефлексія лікбезу. По місту Харків він є елементом загальнонаціональної системи наших мегаполісів – Одеса, Харків, Київ, Дніпро, Запоріжжя і так далі. І це вже системне загальнонаціональне. Відсутній візуальний історичний продукт по телебаченню і дуже мало по кіно. Поки не буде досягнуто, як то кажуть, як було за часів Великої депресії в Голлівуді, консенсусу, що у нас з'являються оптимістичні фільми і комедії, аналогічно просто в комерційному сегменті. У нас комерційна система телебачення, ви працюєте на телебаченні дуже довго. Ну, я вам розповідаю. Коли в прайм-тайм буде з'являтися 15 хвилин сюжету про твою місцевість і про твоїх предків, але не так, як ти вчив в школі, а вони ж їх пізнають. Це ж мої, так би мовити. Без візуального продукту вся історична політика пам'яті нічого не варта. А без участі в газетах для пенсіонерів, які їдуть на дачу з Харкова працювати, обробляти плодоноси, лікувати суглоби, а там абзацик про історію України трошки не так, як вони вчили в школі, нічого не буде. Тобто це потребує багаторічних інвестицій, і Інститут національної пам'яті можна збільшити київські, українські 30 людей, польські 3 тисячі, центральний офіс. Так. Ну, а в польській взагалі ще має багато інших функцій, які не характерні. Звичайно. Вони навіть правові, паралельні правові юридичні практики, так, майже до прокурорських мають такі повноваження. Але в цьому випадку, знову ж таки, повертаюся до того, що маємо. Маємо те, що маємо, казав один із комуністів, який правив в Україні. Так? І відповідно, ми маємо зовнішню агресію, де частина інформаційної агресії накладається саме на спільний знаменник оцього совєтсько-руського міра, та на стереотипи, міфи. В принципі, і оскільки ворог добре прораховує, що вони живучіші, а Україна ніколи контентом не переплюне, як то кажуть, газпромівські краші. Принаймні має бути. Причому хоч якось. Тобто є хоча б якісь зрушення за останні 5 років підтримка кіно, але це виробництво, це маховик, який для розкручення... Запустився, але ви бачите, що його зараз зупиняють? Його прикручують, а це очевидна диверсія, тому що всі історики фахові, які працюють з текстами, які знають, що люди не читають книжок. А дивляться. Да. І зробити декілька хороших фільмів – це замінити мільйонні тиражі книжок, щоб люди пішли і побачили. От. І тому саме візуальний ряд, він є стратегічно важливим. Але це не функція Інституту національної пам'яті. Це дещо інші напрямки, з якими тепер чи треба розбиратися. Чи може політичний естеблішмент, який відірваний від історичної пам'яті, запустити такий процес? Я розумію, що це майже риторичне питання, але це якраз останнє питання, на яке ми маємо пару секунд. Це риторичне питання, але оскільки останні 5 років розрушення відбулися, і я допомагав декільком проєктам, які ось зараз реалізуються і з'являться, я б не хотів, щоб це закінчилося, тому що дуже багато колег нарешті стали бути потрібними для візуалізації історії.
Вітання, Богдану Кіпіані, передавайте і лупайте цю скалу. Дякую за розмову і за те, що на відміну від багатьох категорій історики, маючи і історичну пам'ять, мають ще і моральну позицію. Кирило Галушко, старший науковий співробітник Інституту історії України та координатор громадсько-просвітницького проєкту «Лікбез» був нашим співрозмовником. Далі робимо паузу, дивимося новини, а після новин спілкуємося з колишнім міністром інфраструктури Володимиром Омеляном.